Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Здається, що зараз, отак безумно і ніжно, ніхто не пише про кохання, як писав Володимир Сосюра. Його обожнювали жінки. Складною, а інколи суперечливою була доля поета, бо він жив, мислив і дихав поезією, де пахнуть білі акації, палахкотять загравами донецькі ночі і цвіте різнобарв'ям Україна. А його все життя оточувала жорстока реальність політичного тиску і репресій. У 16 років хлопець із донецьких степів остаточно вирішив стати поетом. Його захопила і закрутила злива патріотичних віршів у тодішніх журналах, коли почалася Перша світова війна. Але в юності поезія все-таки найчастіше ототожнюється з коханням. Я дуже хотів бути поетом, гадаючи, що поети – це надзвичайні люди. До них в ароматні кімнати приходять закохані і покірні жінки, неодмінно з жертвеним і тихим коханням. І, звичайно, у цих жінок сині небесні очі і золоте волосся. Писав Володимир Сосюра у своєму романі «Сповіді. Третя рота». І коли почав писати вірші, то вважав, що вони геніальні, і кожний вірш коштує 10 тисяч рублів. У політичній і воєнній круговерті, що склалася в Україні після Першої світової війни, молодій людині легко було розгубитися. Проте у своєму виборі Володька майже не сумнівався. Виголивши оселедець на голові, він пішов до українського війська і став козаком Петлюрівської армії. Так почалася його романтична революція. Адже тоді на Донбасі були більшовики, які розстрілювали за буржуйський вигляд, за косий погляд, за кожне українське слово. Майбутньому радянському класикові тоді було лише 20. Тривала громадянська війна, але молодість брала своє. Молодий козак Володька Сосюра у Бахмуті, тепер це місто Артемівськ, закохався у голубооку польку Констанцію Рудзянську. З першим поцілунком її губи, як вічна рана, ввійшли в його серце. Вона вчилася в гімназії, і юнак обожнював, коли вона йому читала по-французьки, хоч і не розумів ні слова. Його просто чарувала музика звуків. Володька і Констанція з нетерпінням чекали закінчення війни і мріяли одружитися. Але війна тривала. Юнак не раз дивився у вічі смерті. У 1919 році він потрапив у полон до денікінців і був засуджений до розстрілу, як петлюрівець. Однак дивом залишився живий. А у 1920 році опинився в Одесі, де був мобілізований до Червоної армії. Десь у глибині душі в нього було перечуття, що його не вб'ють, що він буде жити, писати вірші і одружиться з Констанцією. 3 роки на фронтах в огні і тривозі він ніжно марив Констанцією, писав їй вірші. А потім лежав на спині і уявляв до фізичного болю її губи та очі. Ось її лице нахиляється над моїм, пропадають стіни, і сині очі заливають все небо. Губи, теплі і вічно знані, притуляються до моїх, і як у молитві завмирає моя душа. Але дівчина не дочекалася коханого, а вийшла заміж за іншого. І коли Володька дізнався про це, то тільки гірко заплакав. Він плакав над своїми мріями. Пізніше він напише: Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий український поет. Затихли бої громадянської. По війні 23-літній Володимир Сосюра поселяється у Харкові і повністю віддається літературній роботі. 1921 року він приходить до харківської газети «Вісті». В редакції скаржилися, що їм доводиться друкувати різну єрунду. А поет сказав: «Не треба єрунду, друкуйте мене». І приніс за ніч написану поему «Червона зима». Писав чомусь про смерть, неначе знав, що ніччю. Раптовий стрілів блиск, вогку пронижить тьму, і ми знов підем на бій за владу робітничу.
О, не забудь мені червону ту зиму. Йому ще довго здавалося, що сніг пахне кров'ю. Але прийшла поетична слава. Його поезіями зачитувалась молодь, а дівчата записували його вірші у своїх щоденниках. Життя вирувало і закрутило Володимира. На одному із студентських вечорів він познайомився з блакитноокою дівчиною з волоссям як льон у трофейній врангелівській шинелі. Звали її Віра Берзіна. Володимир запросив дівчину на побачення на цвинтарі, і вона одразу ж погодилася. Це було їхнє перше побачення. Я ніжно взяв в долоні золоту від сонця голову Віри. І вона, трохи опираючись, повернула своє лице до моїх губ. Вона мені розповіла про себе, що була політруком ескадрону, брала участь у штурмі Перекопу, а до того – придушенні Куркульського повстання на Харківщині. Коли вона мені це розповідала, раптом буквально за крок від нас, перед нами, двоє мовчки і швидко почали копати могилу. І я подумав, мабуть, і щастя наше ляже в могилу. Так воно потім і сталося, але пізніше. А 1922 року Володимир Сосюра одружився з Вірою Берзіною. Саме їй він присвятив оте знамените «Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання». В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. Володимир на той час був інструктором при ЦК КПБУ. Відразу ж після одруження молодятам дали квартиру у знаменитому харківському письменницькому будинку «Слово». Народилися сини Олег та Микола. Це були роки найбільших творчих успіхів. Проте божевільна закоханість романтика-поета розбилася об тверді політичні погляди Віри. Дружина-комісар не могла простити і постійно дорікала чоловікові за те, що він колишній петлюрівець. Спливали перші 10 років по революції. Сосюра відчув, що його внутрішні почуття не співпадають з лінією партії, а критика вимагала від нього нового бачення сьогодення. Володимир боявся, що його минуле у петлюрівській армії може закінчитися для нього арештом. Страх, як відомо, змушує людей бути поступливими. І Сосюра, лірик від Бога, пише поему ГПУ. Це були його перші компроміси з поетичною совістю. Моральний стан його погіршується. Він починає ховатися від людей. Крім того, наближався розрив із сім'єю. Одного разу після чергової сварки Віра зібралася і з синами покинула чоловіка. Він з Вірою прожив у шлюбі 7 років. Після розлучення вони ще кілька разів зустрічалися, а от сини до кінця життя його не визнавали. Саме в цей час, у кінці 20-х, Володимир Сосюра закінчує роман «Махно», який так і не публікував, і починає поему «Мазепа», до якої звертався протягом усього життя. Звісно, що ці герої для відомого радянського поета були небажаними, і він знову наражається на критику. А чекісти починають полювати навіть за його рукописами. У березні 1931 року, під час Шевченківського свята у Сталіно, нині це Донецьк, доля посилає Володимиру Сосюрі зустріч із синьоокою Марією Даниловою, яка приїхала на це свято. Їй 21, поетові 33. На третій день знайомства він запропонував Марії вийти за нього заміж. Вони побралися і переїхали до Харкова, де у Сосюри було помешкання у будинку «Слово». Наступного року народився син Володимир. Життя їхнє було бурхливо скандальне. Майже усі їхні друзі вважали, що живуть вони погано, що Марія, у письменницькому середовищі її називали Мурка, сущий диявол і зовсім не любить Володимира. Дійсно, сімейні сварки вибухали часто і гучно, адже Марія сподівалася, що виходить заміж за знаменитого поета, а значить, за забезпечену людину. А насправді потрапила у жахливі злидні до митця, який жив у власному поетичному світі, який був для неї далеким. Сучасники згадували, що ніжна душа поета не витримувала.
Він не міг працювати, тікав з дому і шукав порятунку у чарці. Настає 34-й рік. Він був просто безумним для поета. За націоналістичні ухили його виключають із партії більшовиків та із спілки письменників. Життя навколо ставало суцільною катастрофою. Поет боїться арешту, не ночує вдома. Почалися арешти українських радянських письменників, то мені страшно стало, що розбивалася моя віра в людей. Ми знали дану людину як хорошу, чесну, радянську. Раптом вона ворог народу. І от Хвильовий застрелився. Застрелився Скрипник, якого я любив всім серцем. Голод на Україні і цькування, очолені Микитенком, довели мене до психічної хворості. І Сосюра не витримує. Він готується до самогубства, передає свої твори на зберігання і пише передсмертну записку.